Доброго дня усім. По просьбі одного, не знаю, мабуть, мого, може, підписчика, хочу засняти такий коротенький ролик по поводу розкладача добрив РДМ-1000. Оріхов, по-моєму, Сільмаш. Чи не Сільмаш? Зараз знайдемо етикетку. Так, ТОВ Оріхів Сільмаш. Ось вона. Так, вона у нас, ошибся я трошечки, 17-го року. Користуємося кожен рік. Ну, розкидає небагато. До 100 гектар. Тож стояв вибір. Що? На той момент, 17-го року, з доставкою до нас це було 40-48 тисяч, по-моєму. 3 тисячі доставка і 45 тисяч даний агрегат коштував. Роботою агрегату задоволені. Розкидав він чітко. Стоять тут на ньому тарілки з нержавейки, лопасті з нержавейки. Нічого ми тут по болтиках не міняли, писали мені там і казали, що з нержавейки постав. Після кожного внесення добрив тщательно все вимивається і змазує отработочкою. Тоді, коли купляли, не було таких фартухів. Позвонив на завод, дозаказали і вислали. Продавався він шлангами, з карданом. Одне, що тут мені не нравиться, зрізний болтик отут. Отом він стоїть. Дуже ніжненько, легенько треба волотбура включати. Дуже-дуже обриває. Додачу до роліка. Отаке на щастя приблудилось. 3 дні, як приблудився кошак цей, прийняли його в сім'ю. Коти, наші 2 кота його не займають. Кажуть, рижий, принувши щастя. Щастя вдома. Прийняли. Так він такий любвеобільний, що це просто капець. Не відходить ні на метр, ні на сантиметр. Рижий. Рижий. Рижулік. І ти в Ютуб попадеш. Коротше, це такий агрегат. Це не реклама. Просто, ну, удачно його зробили. Удачно зробили. Не за такі великі гроші. Як мені тоді представник заводу казав, це купля Амазона. Чи не Амазона. Ну, з роботою справляється. Положені на нього свої функції він виконує. Після використання помить, помазать. Оце одне. А так агрегат вполне достойний. Для малого фермера саме то. Дякую всім за увагу. Може, ця інформація буде комусь корисна. Відеоролік засняли Алекс Агро і Рижий. Всім щастя, добра, удачі. Всього найкращого.